Ціни на продовольчі товари продовжують зростати. Деякі продукти, наприклад, яйця, подорожчали майже вдвічі. Схожа ситуація і з м'ясом та овочами. За даними Державної служби статистики, у червні цього року ціни на продукти харчування в Україні зросли на третину. Які фактори впливають на ціноутворення та що очікувати українцям далі? Дивіться у нашому сюжеті. Беру яєчко, мені дуже подобається для випічки. Але ціна зараз кусається, 80 гривень – це дуже дорого. Сьогодні стандартний споживчий кошик киянки Ліни Петренко на тиждень коштує в середньому до 2000 гривень. І це тільки найнеобхідніші товари, серед яких яйця, сир, крупи та молочні продукти. Жінка зізнається, підвищення цін відчутно вдарило по бюджету сім'ї, і тому доводиться відмовлятися від деяких продуктів. Ми зараз перейшли на булгур, бо гречка дуже дорога. Сир подорожчав, якщо, наприклад, до воєнні ціни сир коштував, твердий я маю на увазі, він коштував до 300 гривень, то зараз 300 і більше. Це дуже дорого. Ми звісно, його купуємо, але купуємо там 300-400 грам не більше на сім'ю. У Міністерстві фінансів підрахували індекс споживчих цін на продукти харчування. Порівняно з попередніми місяцями, у жовтні ціни зросли на 5,69%. Першопричиною підвищення вартості харчових продуктів в Україні є війна. Проте перший віце-президент Торгово-промислової палати України Михайло Непран наголошує, що не варто піддаватися паніці і не скуповувати продукти через ризик дефіциту. Давайте не забувати, що з першого дня війни у нас час від часу постійно росіянами, ворогом закидаються різні отакі панічні настрої. Звісно, непроста ситуація, але б я не говорив, що вона прямо таки критична. У нас виявилася отакі технологічна перерва. Хто це відчув? Відчули ми з вами, жителі великих міст, які купують у торгових мережах. Скажімо, райцентри і села, вони орієнтовані на кого? На базар. Михайло Непран стверджує, що наразі все ж таки є фактори, які стримують певною мірою зростання цін. Це, зокрема, зменшення кількості українців через виїзд за кордон. Населення, на превеликий жаль, як ви знаєте, 4 до 5 мільйонів, різні цифри називають, виїхало. Тобто споживачів стало менше. Менше купують продукції. От виходить більша товарна пропозиція, ніж можуть купити. В результаті, може б і хотіли підняти ціну, але не можуть підняти ціну, бо ніхто купувати не буде. Директор департаменту монетарної політики та економічного аналізу НБУ Володимир Лапушинський стверджує, що таке зростання цін дуже залежить від ситуації на фронті. За його прогнозами, за декілька років ціни, ймовірно, знизяться і стабілізуються. Поступово темпи інфляції будуть знижуватись. Зокрема, будуть трішки більше 20% у 2024 році. І, можливо, в 2025 році, за нашими оцінками, ми прийдемо до цілі в 5%. Тобто, з усуненням цього чинника агресії, буде певний розворот цінової тенденції. Вікторія Бєлік, Владислав Закресняний. Новини «Правда тут».